Ми 1 жовтня запустили мультимедійну платформу «Іномовлення України», і маю сказати, що те, чого дуже не хотілося певним олігархам, принаймні їх адептам в українському парламенті, те, що постійно російські пропагандистські медіа говорили, що не потрібно, не треба, навіщо це Україні і так далі, тому подібне, все ж таки відбулося. Якщо з їхнього боку була критика, значить ми робили все правильно, значить цю мультимедійну платформу треба було запускати. Ми її запустили, хоча в тому числі і наші агульні критики говорили, що це там зробити за декілька місяців неможливо, тим не менше вона є в ефірі, працює. До кінця року нас очікують допрацювання в реформі «Іномовлення». Це стосується створення медіадому, де будуть працювати під одним дахом «Укрінформу» іноземні засоби масової інформації, представники, стрінгери, фрілансери будуть мати робочі місця і доступ до інформації, до банку фото і відео, до прес-центру «Укрінформу» для того, щоб скоротити шлях донесення інформації про все те, що відбувається в Україні, від України до міжнародних засобів масової інформації. Це такий буде перший прецедент, де ми не дамо можливість працювати під одним дахом в цьому медіадомі представникам всіх міжнародних засобів масової інформації, які працюють в Україні.